Наш кавовий партнер – перша у Дніпрі австралійська кав'ярня «Оскава». Вулиця Троїцька, 3А. Там, де кенгуру. Вітаю всіх! На 9-му каналі «Час прогнозу погоди» з вами осінній ед вихідного дня. Світловий день триває трохи більше за 9 годин, це майже весь робочий день. Але, на щастя, мова про вихідні – 14 і 15 листопада. Ультрафіолетовий індекс буде дуже низьким – максимум 2. Геомагнітні збурення не суттєві. На всій території Дніпропетровської області тримається високий тиск. У Дніпрі обидва вихідні без яскравих опадів. Лише на межі між суботою та неділею можливий дощ. Температура повітря 2-4 градуси вище нуля. Але через високу вологість відчувається як 1 і навіть 0. Одягайтеся, будь ласка, по погоді. В тренді бути ситим і у шапці. У Нікополі та Марганці хмарно з проясненнями, без опадів. Температура повітря в день від 2 до 7 градусів тепла. Високий тиск атмосфери і вологість. Лінивий північно-східний вітер. Кам'янське, Павлоград, Новомосковськ. Субота у вас без опадів. У неділю можливий ранковий дощ. Температура повітря від 1 до 5 градусів тепла. Та через надмірну вологість може відчуватися як мінус 1. Загальна характеристика вихідних у цій частині нашого регіону – хмарно з проясненнями. Жовті води і Кривий Ріг. І у вас, на мою думку, найбільш складна погодна карта. Давайте її читати уважно. Опади – це про суботу. Дощитиме вже вдосвіта з 2-ї ночі до 8-ї ранку. Другий захід після обіду з 14-ї до 20-ї теж варто мати під рукою парасольку. Після цього вечірнього дощу прошу особливої уваги на дорогах. Густий туман ускладнює видимість, а тонкий шар льоду, ожеледиться, робить шлях вкрай небезпечним. Туманним буде і ранок неділі. Температура повітря в суботу і неділю від 0 градусів до плюс 5. Обидва дні хмарні з проясненнями. В неділю більше сонця, ловіть його промені, бо з понеділка небо знову затягнуть хмари. 14 листопада – день святих безсрібників Косьми і Даміана. Його вважають справжнім днем початку синоптичної зими в наших широтах. Уже і морозець пощіпує, і крига поскрипує. А 15 листопада святкувати можна до несхочу. І Міжнародний день відмови від куріння, і День ресайклінгу, тобто вторинної переробки відходів, і Всесвітній день філософії. Щось у цьому є. Кинув курити, став філософом і по-новому подивився на культуру споживання. Не хворійте, не сумуйте і дивіться своє, рідне тебе. Уявіть, як почувається ваш організм при споживанні неякісної води. Пийте якісно та корисну воду. H2O турбується про здоров'я вашої родини. Природна вода H2O з безкоштовною доставкою додому та в офіс. Замовляй!